Більше про ситуацію на фронті і тактику Збройних сил України та ворога поговоримо з Дмитром Снігирьовим, військовим експертом. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Дмитре, ну пропоную почати нашу розмову, власне, з оперативної ситуації по всій лінії фронту. Як ви оцінюєте тактику наших оборонців і тактику росіян? І, розкажіть, будь ласка. Давайте почнемо з найбільш гарячого напрямку, це Херсонський напрямок, північ. Перехід контрнаступ. Ми будемо дотримуватися так званої інформаційної гігієни і поради Генштабу Збройних сил України, не називати конкретних районів бойових дій, але дамо загальну інформацію. Збройним силам України вдалося прорвати першу лінію оборони і просунутися вглиб території за різними оцінками на відстань від 10 до 15 кілометрів. Звільнено низка населених пунктів. Але головне – це зміна тактики Збройних сил України. Це масове використання української штурмової авіації. Всього не було протягом останніх місяців, не те, що тижня. За вчорашній день було нанесено 16 ракетно-бомбових ударів по місцях накопичення живої сили, техніки і складах боєкомплектів окупаційних військ. Повністю взяті під вогневий контроль мости і понтонні переправи через річку Дніпро. Мовиться про Антонівський автомобільний залізничний міст, міст через греблю Каховської ГЕС і відповідно Дарівський міст. Більше того, нанесено вогневе ураження по понтонній переправі, яку окупаційні війська намагаються побудувати поблизу Антонівського автомобільного мосту. Там ширина її до 15 метрів, відповідна довжина до кілометру. Власне, перехід в контрнаступ українських військ і пов'язаний, на мою думку, власне, з намаганнями російських окупаційних військ побудувати цю понтонну переправу і, відповідно, покращити логістику окупаційних військ, які зосереджені на правому березі. Ще ми можемо говорити про те, що основними гарячими точками на мапі Херсонської області є, власне, сухий ставок, високопілля і відповідно благодатне, з території якого і розвивається наступ Збройних сил України. Варто зазначити, що окупаційні війська наразі намагаються використовувати територію Херсонського литовища як місце базування для своїх авіанесучих угрупувань. Зокрема, за інформацією місцевих джерел, там базуються, власне, гелікоптери К-52, які наносять відповідно ракетного удару по позиціях Збройних сил України. Це те, що стосується Херсонського напрямку. Другий – Донецький напрямок. За офіційною інформацією Генштабу Збройних сил України відбито 4 наступи росіян на всій лінії фронту. Мовиться про те, що російські окупаційні війська змінили тактику протистояння. Якщо раніше йшлося про локальні наступи в районі Соледара, Бахмута, то тепер російські окупаційні війська за рахунок чисельної переваги в живій силі і засобах ураження намагаються продавити українську оборону на декількох напрямках. Зокрема, Авдіївський, Новопавлівський, вже згаданий мною Бахмутський і Краматорський напрямки. Але на всіх напрямках Збройні сили України дали відсіч окупантам. Наразі зафіксована передислокація додаткових підрозділів живої сили безпосередньо з території Російської Федерації до лінії активної бойових дій. Мовиться про те, що з території Російської Федерації, за інформацією місцевих джерел громадської ініціативи «Права справа», передислоковується підрозділ так званого бойового армійського резерву країни «БАРС». Це не підрозділи 3-го армійського корпусу. Зокрема, зафіксована передислокація колони вантажівок з номерами «БАРС» в район населеного пункту Кудеми, Донецька область, де, власне, відбуваються найбільш гарячі бої запеклі. Що стосується Харківської області, позиційні бої в районі Руські Пішки, Черкаські Пішки, Верхні Салтів. Окупантам, на жаль, вдалося вийти на відстань вогневого ураження житлових кварталів міста Харків. Але разом з тим можемо говорити про те, що просування Ізюмського групування ворога воно зупинено. Ба більше того, Збройним силам України вдалося перейти в контрнаступ і відповідно покращити свої тактичні позиції. Себто сукупність цих даних дає підстави говорити про те, що
власне, Збройним силам України не просто вдалося утримати наступ російських окупантів, а відповідно на окремих ділянках фронту перейти до контрнаступу. Що стосується взагалі масштабного контрнаступу Збройних сил України, то варто пояснити, що він, на жаль, тісно пов'язаний з, власне, моментом отримання новітніх зразків зброї провідних країн Заходу, в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Це пов'язано, власне, з тим, що термін навчання українських військових, в залежності від видів зброї, сягає від 30 до 60 днів. Наразі в Великій Британії проходять навчання до 15 тисяч українських військових. Власне, як тільки закінчаться курси навчання, ми можемо говорити про прискорений характер постачання нам високотехнологічної зброї, яка, власне, і буде гарантом територіальної цілісності і суверенітету України. Мовиться про те, що наразі вдалося знизити коефіцієнт, скажімо, засобах вогневого ураження 1:3. Раніше коефіцієнт був 1:7 на користь окупантів. Все це і дало підстави, власне, для проведення локальних наступальних операцій, в першу чергу в Херсонській області. Чи не вперше, власне, Збройні сили України нанесли масовано вогневого удару по позиціях Збройних сил російської армії і, відповідно, місцевих колаборантів, зокрема 109-го полку так званої Донецької Народної Республіки, які не витримали вогневого ураження українських військових і змушені були тікати з займаних позицій. Пане Дмитре, власне, півроку війни дуже активної, дуже гарячої. Але через півроку ми почали говорити про контрнаступ, активні дії. У нас це виходить. Російський наступ все захлинувся. Чому так? Ну, власне, мовиться про те, що, по-перше, брак людського резерву, саме цим пов'язане і формування так званого 3-го армійського корпусу, відповідно, формування бойового армійського резерву країни. Не вистачає, власне, відповідно, живої сили. Російська Федерація стала заручником власних підкилимних політичних ігор, коли військова компанія на території України обмежена рамками так званої спецоперації. І коли лунають заяви політичного керівництва країни-окупанта про те, що Російської Федерації вистачить тих сил, які наразі зосереджені в Україні. Їх не вистачає. Це перше. Друге. Власне, Збройним силам України вдалося фактично знищити до 60% бронетехніки російських окупаційних військ. Наразі мовиться про те, що Російська Федерація змушена розконсервувати техніку зразка 60-70-х років. Мовиться про танки Т-62, Т-64А. Те саме стосується і БТР, БТР-70 та інші застарілі моделі. Власне, і закінчується запас так званої високоточної зброї. Так само ми бачимо використання зразків 70-80-х років, зокрема ракет ООД в класифікації НАТО. Тобто, от вся ця сукупність даних дає підстави для стриманого оптимізму говорити про те, що, власне, хід військового протистояння, він кардинально змінений. Якщо раніше ми говорили про те, що Збройні сили України були в режимі глухої оборони, потім активної оборони, то наразі ми констатуємо, і причому констатують наші західні партнери і представники країни-окупанта, про перехід Збройних сил України в контрнаступ. Пане Дмитре, Білорусь проводить чергові навчання. Це знову такий момент для того, щоб відтягнути наші війська на інший фронт? Абсолютно точно. І давайте говорити про те, що військові навчання на території Республіки Білорусь, вони відбуваються, власне, з лютого 2022 року. Але в своїй суті це відволікаючий маневр Російської Федерації, навіть не стільки Республіки Білорусь, який не дає можливість Збройним силам України перекинути оперативні резерви з білоруського напрямку на інші ділянки фронту. Я нагадаю, спільний кордон України з Білорусі протяжністю до 1000 кілометрів. Але наразі, за оцінками Генштабу Збройних сил України, вирогідність вторгнення з території Республіки Білорусь, вона є мінімальною. Разом з тим, ми не можемо відкидати того факту, що територія Республіки Білорусь використовується окупаційними військами як база накопичення і, в першу чергу, база для нанесення ракетних ударів по території України.
Мовиться про, власне, дислокацію ракет С-300 і відповідна оперативно-тактична комплексовий «Іскандер» поблизу аеродрома «Зябрівка». Пане Дмитрію, вам дуже вдячний за цю цікаву розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня!